Вітаю вас, хто нас дивиться. Економічна ситуація в Україні і як подолати корупцію – це дві головних теми сьогоднішньої нашої програми. У нас в студії когорта науковців. Ми спеціально зосередили свою увагу для того, щоб запросити до студії науковців і з ними поговорити на ці дуже на сьогодні важливі теми. Отже, пан Анатолій Фурман, доктор психологічних наук, професор Тернопільського національного економічного університету, пан Євген Савельєв, доктор економічних наук, професор Тернопільського національного економічного університету, пані Олена Дейнека, кандидат економічних наук, Тернопільський інформаційний інститут інформаційних технологій. Далі пан Микола Бармак, доктор історичних наук, професор Тернопільського національного педагогічного університету, і пан Михайло Лучко, доктор економічних наук, професор Тернопільського національного економічного університету. Отже, сьогодні, особливо сьогодні, було дуже багато висловлювань щодо того, яка економічна ситуація в Україні, і потім подетально, є гроші, нема грошей і так далі. Скажіть, будь ласка, одне – наскільки ця ситуація є справді критичною? Будь ласка, пані Олена. Питання зразу мені. Дуже вам дякую за це запитання. Однозначно, з точки зору політики, економіки, можна дискутувати по-різному. Проте нам сьогодні треба знати, що ситуація важка, проте не є вона критична. Тобто, заводи в нас на території України працюють, шахти лишилися, металургійні заводи працюють, електростанції, нам атомні станції дають нам електроенергію. Тобто, в принципі, з одного боку, можна було б сказати, що не так все погано. Робочі місця залишилися, тобто, ми не можемо сказати, що в нас якийсь економічний колапс. Стоїть питання, куди подівалися гроші, скажімо так, де їх взяти для того, щоб відновити економіку і дати можливість нашій країні, скажімо так, перейти на новий економічний щабель. Зрозуміло. Пане Михайле? Я не був би таким оптимістичним в прогнозах стосовно економічного стану в нашій країні. Свідченням того є міжнародні рейтинги, міжнародні прогнози, які, власне, дають нам авторитетні рейтингові агентства. Так, наприклад, рейтингове агентство Standard & Poor's минулого тижня знизило довгостроковий кредитний рейтинг України в іноземній валюті на один щабель до рівня 3C, і це негативний прогноз, нижче лише дефолт. Сьогоднішній виступ, будемо казати, сьогоднішнього вже прем'єр-міністра України і та аналітика, яка є в країні, говорить про те, що на сьогоднішній день на казначейському рахунку в країні копійки – це 4,3 мільйона гривень. Це не ті мільярди, 10 мільярдів, які залишив уряд попередній, уряду теперішньому, який був. Причому, що несплачені платіжні доручення на сьогоднішній день становлять в країні 10 мільярдів гривень. Країна, сукупний зовнішній борг на кінець 2013 року в країні склав 140 мільярдів доларів. Або близько 80% валового внутрішнього продукту. Ми на грані дефолту. Це зрозуміло, пане Євгене, але коротко, якщо можна. Очевидно, ті точки зору, які розділяють мої колеги, певною мірою можна також розділити з ними. Тут можна говорити про те, що не все так погано в нашому домі, як, може, комусь хотілося би. І треба бачити те, що все ж таки позитивне лишилося. І дійсно, реальна економіка певним чином функціонує. І люди працюють, не завжди вони отримують ту зарплату, не завжди вони мають, так сказати, повний робочий день і так далі. Але певним чином функціонує. Найгірша, звичайно, ситуація в фінансовій сфері. І тут зрозуміло, що практично, як нас оцінюють, що ми напередодні, перед дефолтному стані. Дефолтний стан – це означає те, що країна не може платити по своїх зобов'язаннях. Ні всередині країни, ні зовнішні свої зобов'язання виконувати. І це, значить, ця ситуація певним чином
дійсно є, і саме тому ми очікуємо перш за все допомогу в фінансовій сфері. І це пов'язано з тим, що те, що заробляла економіка України, воно виводилося за межі України. Про це ще далі. Це далі. Будь ласка, будь ласка. Якщо можна коротше. Шановні тернополяни, зрозуміло, що економіка не самодостатня. Це люди, це стосунки, це взаємини. І в цій ситуації, навіть напівкритичній, є прекрасний настрій, прекрасний дух української нації піднятися з колін. І це, тобто, проявилося громадянське суспільство, воно про себе заявляє. Те, що треба модернізувати всю фактично промисловість і інші речі, це зрозуміло. Те, що є фінансові проблеми, я б все-таки зосередився на тому, що революція будь-яка, в тому числі ця, це, як говорив Шебердяєв, відхід на десятки років назад. Це боротьба з старим. І от зараз ми боремося з старим, і справді десь на нас відкинули в демократії, в гуманізації суспільства на років, на років 20. І найближче, я завершу просто думку, найближча перспектива наша – це, звичайно, помірність і гуманізм, і розум в проведенні цієї революції, і, звичайно, результати конструктивні, а не лише деструктивні. Гаразд. Сьогодні ми вже маємо Кабінет міністрів України, обраного прем'єр-міністра України. До того експерти активно говорили про те, що, власне, це буде головним стабілізуючим чинником в Україні в економічній сфері. Бо окрім цього, що і факт наявності Кабінету міністрів – це є стабілізуючий чинник, окрім цього, багато країн заявляли про те, що вони нададуть нам фінансову допомогу, але тоді, коли буде вже призначений Кабінет міністрів України. Зараз я пропоную переглянути відеоматеріал, власне, хто входить до складу цього Кабінету міністрів, а потім ми почнемо далі обговорювати нашу тему. До складу уряду увійшли перший віце-прем'єр-міністр України Віталій Ярема, віце-прем'єр-міністр України Олександр Сич, народний депутат з фракції «Свобода», віце-прем'єр-міністр України, міністр регіонального розвитку Володимир Гройсман, мер Вінниці, міністр Кабінету міністрів України Остап Семирак, колишній народний депутат, міністр охорони здоров'я Олег Мусій, координатор медичної служби Євромайдану, міністр внутрішніх справ Арсен Аваков, народний депутат із фракції «Батьківщина», міністр інфраструктури Максим Бурбак, міністр фінансів України Олександр Шлапак, екс-міністр економіки та з питань європейської інтеграції України, колишній перший заступник глави секретаріату президента, міністр соціальної політики Людмила Денисова із фракції «Батьківщина», міністр юстиції Павло Петренко, народний депутат з фракції «Батьківщина», міністр культури Євген Нищук, заслужений артист України, ведучий Євромайдану, міністр економічного розвитку і торгівлі Павло Шеремет, президент Київської школи економіки, міністр аграрної політики Ігор Швайка, народний депутат із фракції «Свобода», міністр екології Андрій Мохник, народний депутат із фракції «Свобода», міністр освіти і науки України Сергій Квіт, президент Національного університету Києво-Могилянська академія, міністр молоді та спорту Дмитро Булатов, активіст Автомайдану, міністр палива та енергетики Юрій Продан, колишній міністр палива та енергетики в уряді Юлії Тимошенко. Отже, таке питання. Якщо так позірно оцінити, можливо, ви когось з цих кандидатур більше знали, більше про них читали, але питання таке, який має бути Кабінет міністрів? Це є от такий Кабінет міністрів, який є, такий є. Так? Хороший, добрий, хтось критикує, хтось хвалить. Який має бути Кабінет міністрів, щоб вийти з цієї ситуації, про яку ми сьогодні говоримо? Будь ласка. І буквально репліка. Річ у тім, що донині всі високопосадовці міністерські – це були політики головно. Але політика не корелює, не є в залежності від професійності. Перший критерій – це має бути висока професійність.
ну, відповідно, порядність і таке інше. Тому тут зараз здійснилось те, що написано в Біблії, ті пророчі слова, що хто був перший, став останній, і хто був останній, той став перший. От так само, як ми знаємо, що гоніння були на якраз київські вузи, і ректор того вузу став. Дякую. В кого є ще яка думка по цьому питанню? Я би сказав по цьому питанню таке, що для очільників міністерств важливо більше не професійність, тому що і в міністерстві в одній галузі неможливо все знати. Там є купа фахівців по конкретних питаннях. Важлива чесність, порядність і бажання дійсно попрацювати, послужити на благо своєї країни. І забути про себе особисто. Тоді вся гілка влади буде працювати так, як перша. Якщо ще хтось з глядачів теж хоче або поставити запитання, або висловитися, який має бути Кабінет міністрів, прошу телефонувати за номером 255597. Ми працюємо у прямому ефірі. Тому я хочу закінчити. Я маю надію, що саме такий уряд зібрався, а вже тепер все буде залежати від того, як кожен на своєму місці зможе організувати і використати той потенціал людський, який є в міністерстві і в галузі. Ласка. Ну, на мою думку, дуже коротко висловлюся. На мою думку, сьогоднішні люди, котрі увійшли в парламент, вони повинні спрацювати як єдина команда. Тобто ми в такий важкий час на них покладаємо які надії, що вони доволі швидко згуртуються і, скажімо, забезпечать нам ривок. Будь ласка. Я вважаю, що це уряд, перш за все, повинен мав би бути технократів. Технократів-професіоналів. І з другої сторони, тих людей, які вже не думають про політичну кар'єру в майбутньому. Тому що з огляду на теперішню ситуацію в країні, це певного роду камікадзе, які пішли рятувати свою країну, ризикуючи життям. Враховуючи те, що не тільки в нас економічна ситуація сьогодні напружена, але й політична ситуація розбурхана, велика соціальна напруга в суспільстві, складається враження, що перш за все кожен очільник міністерств повинен показати свою здатність і професійну можливість через розробку таких концепцій і формування команди, яка би дійсно показала, що це міністерство здатне працювати разом в одній команді. Будь ласка. Я думаю, що продовжуючи і підтримуючи моїх колег, хотів би сказати, що це має бути уряд кризових менеджерів. Можливо, навіть не сказав би уряд народної недовіри, тому що їм прийдеться приймати вкрай непопулярні і швидко рішення. І, напевно, як історик, я б хотів би сказати, що їм завжди треба пам'ятати Запорізьку Січ. Там гетьман і козацька старшина, яка повела козаків на невдалий похід, часто закінчувала смертю. Тут політичної смерті. Давайте уточнюємо, для поправку робимо для нашого часу. Хоча в цих революційний час може бути все. Гаразд. Маємо телефонний дзвінок, слухаємо вас. Говоріть, будь ласка. Говоріть. Я хочу задати таке питання. Будь ласка. От, наприклад, там є міністр фінансів Шлапак. Я хочу, от як ви так думаєте, він був при уряді Кучми, міністром економіки. Пізніше він був радником Ющенка по економічних питаннях. Ну, не говорячи вже старі ті його заслуги в комсомолі, то я не буду з тим пов'язувати. Але як ви собі думаєте, чи може та людина, якщо вона була в трьох урядах, як працювала вона з Януковичем теж, який сьогодні преступник, чи може вона щиро боротися за незалежну Україну і за економічну благополуччя цієї країни? От ви мені віддайте відповідь. Всі разом. Я його дуже добре знаю, того чоловіка, тому що він вчився зі мною в одній школі. Я з Львівщини. Дякую вам дуже за запитання. Будь ласка, пане. Історія має один яскравий приклад. 100 років назад була революція жовтнева, і теж багато царських керівників, спеціалістів використав уряд Леніна, і дуже просто біля кожного поставили революційного солдата, який слідкував своєрідний громадський контроль. Тобто, якщо ми сьогодні сформуємо, я не говорю, що біля кожного в уряді треба формувати громадський контроль, прозорість їхніх дій, зрозумілість кроків, я думаю, що це заспокоїть суспільство.
Я думаю, що при тому блокадному кадровому голоді, з яким зараз, власне, має справу Кабінет міністрів і наша теперішня влада, це не є найгіршим таким міністром, який є в цьому уряді. Але враховуючи те, що час завжди все показує, будемо судити про справу кожної людини по її конкретних справах. У мене є, що... будь ласка. Є тут великий ризик щодо Кабінету міністрів. Все це наші наміри. Ми хотіли, щоб люди були чесні, прозорі, зрозумілі. Але як будь-яка революція, яка відбувається не лише фізично, матеріально, але і в духовному плані, і основна революція – це революція в свідомості людей, то, звісно, що є небезпека того, що ці всі умови не будуть отримані, і що не задіяний інтелектуальний потенціал нації. Річ у тім, що якщо комуністичний режим вдався до того, що він відвів гуманітаріям, економістам, всім науковцям соціогуманітарного простору дуже вузьке місце в рамках діамату, відповідної марксистсько-ленінської методології науки, то тут загалом фактично ця соціогуманітарна наука, ця гілка, вона знищена. І фактично ми не бачимо ні проєктів серйозних державного переустрою, ні державної влади. І я боюся, що оця заангажованість зараз, що все треба люстрація, переглянути всіх, загалом оцей політичний бомонд не допускає... призвести до кадрового колапсу. Колапсу, і саме головне, що немає розумних таких проєктів цілісних, розумних ідей. Тобто замість цього ніхто нічого не пропонує? Фактично пропонують ту ж саму модель тоталітарного державного управління. І все, більше нічого. І ми віримо в якісь суто такі наївно-емоційні, такі ті, що все буде добре. А насправді немає соціального інституту. Соціальним інститутом стає на противагу суспільству Майдан. Бо це є соціальний інститут громадянського суспільства. От як він стане на повну ногу, на повний зріст і буде опонувати суспільство, тому що не розуміється... Маєте на увазі навіть... не тільки от зараз, але впродовж наступних років будівництва держави. Будь ласка, якщо є ще коментарі... Мені здається, що кожен член уряду може викликати сумніви. Вони нові, більшість із них. Мало знайомі їх професійні. Але ці якості. Сумніви не потрібно підігрівати, враховуючи те, яка ситуація. Якщо вони взялися, то ми повинні повірити їм і дати можливість реалізуватися. Будь ласка. Тут революційна доцільність і чесність перед революцією не повинна заміняти фаховість. Ми повинні сказати, що мають прийти фахівці, а революційна доцільність стане по результатах уже їхньої праці. Бо це показали і попередні революції. Краще хай буде фахівець царський, але він фахівець класний, високий, але ніж з великим революційним духом, але людина, яка в цих питаннях не є фахівцем. Тому я думаю, що цьому уряду варто тільки побажати і поспівчувати. Гаразд. Сьогодні озвучувалося дуже багато цифр. Зокрема, і в нашій студії вже теж, що у нас в бюджеті взагалі немає казначейських грошей. Так? Тобто 4 мільйони. Для України, такої країни, це що? Значить? Ноль. Копійка. Далі. Йдеться про те, що ми вже маємо державний борг 73 мільярди доларів. І водночас золотовалютні запаси у нас впали з 37 за останні роки до 15 мільярдів доларів. Тобто тільки ці цифри говорять, що от дуже складна ситуація. Давайте от пояснимо, якщо це можна, якусь відповідь дати, а де ділися гроші? Адже економіка все одно працювала, підприємства платили податок. От... І щоб ми не вийшли знову ж таки через місяць, що от не було грошей і далі немає. Тобто ці гроші, вони взагалі, от вони потенційно існують в країні. Тобто йде наступний місяць, працює система, працюють підприємства, вони платять податок. Так? Будь ласка. Я вважаю, що ці гроші попросту вкрали. Ще врахуємо, що 3 мільярди ми позичили. Ці гроші попросту вкрали шляхом таких оборудок з бюджетом, вивели їх в певні офшорні
компанії, які розміщені в офшорних зонах. І я думаю, що ці гроші можуть повернутися зараз в економіку любої країни, в тому числі і ближчих наших сусідів, які сьогодні так дружньо піклуються про наш з вами суверенітет. Але питання ще усугубляється в тому, що от як є внутрішній борг, так, 65 мільярдів доларів – це короткотерміновий. Його треба гасити протягом цього року. Про це, на жаль, ніхто не заявляє так офіційно. І про це варто сказати чесно і уряду, людям. Про те, що ми маємо ситуацію не з кращих. Вернути ті гроші – це означає практично вернути майже бюджет України. Тому прогнози, все ж таки, я схиляюся до більш таких песимістичних прогнозів. І, мабуть, ми дійдемо до того, що і пройшли всі країни Європи, коли прощалися із комуністичним, соціалістичним минулим, ми повинні, в нашій економіці повинна відбутись шокова терапія на зразок Бальцеровича в Польщі. Чи ті події, які відбулися в 93-94 роках в Чехії, Словаччині. Дуже важкий наш час чекає, і я більш чим переконаний, що сьогодні варто всім об'єднатися навколо майбутнього країни. І все-таки є судопсихологічний момент. Це все зрозуміло, тобто, але ті люди, які вкрали гроші, тобто, які заробили на народі за останні 4 роки, це, зокрема, клан і Януковича, і всі олігархи, які молоді, юні, і ті, які були, які подвоїли, потроїли статки, тобто, чому їх логічно не запитати і, відповідно, не денаціоналізувати певну частину цих статків. Теоретично, ці кошти, якщо справді можна буде якимось чином довести, що гроші були вкрадені, їх можна якимось чином повернути? Грузія показала приклад того, що гроші можуть бути повернуті в економіку, скажімо так. Тому що буквально, тобто це не старий приклад епохи пострадянського модернізму, скажімо так. Це фактично вже наш час, коли грузинам просто-напросто вдалося повернути кошти в країну. Тобто вони знайшли, скажімо, такі точки впливу на своє населення, в тому числі на місцевих і російських, в тому числі олігархів. Кошти були знайдені, і Грузія отримала на реформи гроші. Гадаю, що ми так само будемо свідками оригінальних певних ідей, рішень наших нових міністрів, парламенту в цілому. Гадаю, що буде прийнято нестандартні певні дії, і думаю, що ті кошти, котрі сьогодні за різними оцінками гуляють в офшорах, це приблизно 300 мільярдів доларів, скажімо так, це дуже велика сума коштів. Гадаю, що вони будуть частково або в повному варіанті повернуті в країну. Будь ласка. Ви знаєте, Україна – це певний фенікс, така птиця, яка палять, вона відроджується. Все 20 століття, Перша, Друга світова війна, все на території України. Нам з одного боку кажуть, що ми самі не можемо фінансами розпоряджатися, що ми не можемо свою державу мати. Але сьогодні багато людей працюють по всьому світу. Я до чого довожу? Втратили, чи багато втратили, щось повернемо, щось не повернемо. Але ми повинні бути свідомі, що якщо цей уряд створить нормальні умови функціонування суспільства, дасть можливість людям заробляти гроші і реалізуватися, ми дуже швидко вийдемо на ті показники, які в нас були, а можливо примножимо. Якщо ми будемо старими методами функціонувати і працювати, не реформувати, так як казали мої колеги, економіку, тоді ми будемо мати поглиблення і, можливо, подальші соціальні взриви в нашій державі. Я прошу вибачення. Реформування самої економіки – це вже другорядне питання. Тому що першорядне питання – яка модель державного устрою, державного управління держави? Чому в нас все здержавлено? Держава – це не більше, ніж глобальний фундаментальний соціальний інститут. І коли я в сім'ї, то я не в державі живу, я живу в країні, в суспільстві, в соціуму. І в нас є ненормальне також, тобто, сприйняття, що все залежить від держави. Річ у тім, що ніхто, на жаль, сьогодні ні на центральних каналах і немає світлої голови від науки, хоч би одно, який сказав, що ми сьогодні копіюємо в Україні модель державного управління деспотично, абсолютно, яка не відповідає реаліям. Тобто мовиться про те, що Верховна Рада в кількості 450 осіб, а 450 осіб було з Радянського Союзу.
на весь Радянський Союз вистачало. Що Верховна Рада оптимальний склад, тобто це 60-80 осіб, що 450 осіб ніколи не можуть, коефіцієнт корисної дії їх продуктивності праці близький до нуля. Ніхто не скаже, скільки в них радників і такі, що просто держава, мінімізація цих структур. Друге, ніхто не каже, що треба адміністрацію президента, його відсунули від першорядних обов'язків, скоротити в 10, мінімум в 10 разів, що обласні, міські, районні адміністрації просто не потрібні, вони поза законом, тому що вони моделюють діяльність комуністичної партії і її гілки. Розумієте чи ні? Ніхто не говорить про те, що саму управлінську модель треба, коли буде управлінська модель і будуть соціальні інститути противажні, тоді не буде корупції, а так вона просто не зникне. Ну це вже друге питання. Все ж таки ми відійшли, здається, так, від того питання, яке було питання, поставлено. Мова йде про ці 300 мільйонів, дійсно, підраховано, що, перепрошую, підраховано, що приблизно 300 мільярдів виведено, ну тільки сім'я Януковича, за американськими оцінками, 12 мільярдів зараз статків має за кордоном. Ну, але є інші олігархи, не будемо їх називати, всі вони відомі. От. Що робити? На це питання треба знайти відповідь. Зрозуміло, що всі їх в один момент повернути назад складно і, очевидно, неможливо. Які є методи? Один із методів, наприклад, добровільне повернення олігархами тих грошей, які виведені в офшори, тому що вирахувати це зараз можна, особливо з допомогою міжнародних фінансових організацій, це не складно. У кого скільки капіталу осіло в офшорних зонах. Тобто добровільно вони повертають за прощення. Тобто їм можна простити, наприклад, 30 чи 40 чи 50% із тих, вони лишаються йому в розпорядження, на умовах, що він їх вкладає в бізнес, решта повертаються народу України. Ну це один із моментів. Інші моменти юридичні, коли все, що незаконно зроблено через певні судові інстанції, повертаються назад, але це дуже довгий, довгий процес. Дуже, до речі, довгий, Європарламент сьогодні теж обговорював цю тему, і були заяви про те, що потрібно дослідити, звідки всі наші олігархи мають такі статки, що європейці не мають. От їх це питання зацікавило вже нарешті. Ми їм карти в руки. Побачили. У них є всі інструменти для того, щоб продивитися, звідкиля взялися гроші, куди вони пішли, як вони не можуть назад повернутися. Але згідно всіх міжнародних законів, які торкаються банківської системи, от, банки повинні аналізувати прозорість і чесність тих фінансів, які поступають до них. Як наші, так і закордонні. Чомусь в даному випадку ті процеси, які йшли, не аналізувалися європейськими, американськими і іншими банками. Можливо, не аналізували на підставі тих документів, які їм подавали, але документи були справні, не думаю, чутки стояли, все нормально. Думаю, гроші пахнуть. Будь ласка. Як на мене, тут без допомоги міжнародної спільноти ми не обійдемось для того, щоб повернути кошти принаймні тих злочинців, які незаконним шляхом вкрали державні кошти, вкрали кошти простих людей, перевели їх на свої рахунки в офшорні зони і зараз вільно ними користуються. Сьогодні, власне, в резолюції Європейського парламенту про це говорилося, а також є такі інститути в Сполучених Штатах, які відслідковують кошти незаконно отримані, а також у всіх країнах Європи зараз на зразок Сполучених Штатів такі інститути створені. Я думаю, що якщо дати можливість уряду попрацювати належним чином, і враховуючи те, що перший віце-прем'єр в нас очолює, який очолює силовий блок, власне, має освіту фахову юриста, причому досвід великий роботи в органах внутрішніх справ, я думаю, що це все ж таки буде зроблено і ті кошти будуть повернуті в Україну.
Будь ласка. Я гадаю, що нам треба, не обов'язково потрібно зациклюватись на поверненні коштів, які там були виведені і так далі. Це мусить бути тільки один з інструментів, тому що в нас ще є, крім того, режим, скажімо так, активізації інвестицій. Ми можемо створити відповідні режими, ми можемо переглянути взагалі діловий режим на території нашої України для того, щоб взагалі сюди приходили інвестори, люди, котрі хочуть працювати. І в цьому керунку, наприклад, я оптимістична за призначення Павла Шеремета на посаду міністра економіки, тому що це людина прогресивна, котра працювала довгий час за кордоном в таких собі хороших командах. І він має прекрасний, скажімо так, бізнес-досвід, як бізнес-тренер. Тобто, гадаю, що він зможе реалізувати частину прогресивних якихось таких моментів, котрі дадуть можливість нам придумати щось нове, нові стратегії. Створити атмосферу для того, щоб інвестор зайшов. Будь ласка. Я б не був би таким оптимістичним, хоча хочеться бути оптимістичним, що ці гроші повернуться, тому що вже майже 15 років ми маємо приклад в Україні, коли Лазаренко і доведено цими грошима втік в Америку, і ці гроші доведені. Вони працюють на американське суспільство, так само ці гроші, які з України виведені, вони працюють на європейську економіку, світову економіку. Хотілося, щоб повернулося, але тут дуже тяжка праця. Я все-таки більше варто нам думати вже, не розраховувати. Як працювати, так, щоб бюджет працювати всередині, повернеться, та слава Богу. Будь ласка, тут буде варто, як бонус. Тут варто ще і подумати про політичну відповідальність осіб, які привели до влади бувшого президента України. Перед цим президентом у нас було троє президентів. Всім відомий Кравчук, Кучма і Ющенко. Кучма, за часів Кучми, бувший президент Янукович, став прем'єр-міністром, був губернатором і став головою, керував кабінетом міністрів. Був прем'єр-міністром. За часів Ющенка ця людина отримала також посаду прем'єр-міністра, а також фактично цей президент передав владу президенту Януковичу. А перший президент Кравчук в останні півроку очолював Конституційну асамблею при президентові Януковичу і старався узаконити цю конституцію, за якою він жив, за якою він працював і за якою він довів країну до того, що в нас ні одна гілка влади сьогодні в державі не працювала. Починаючи від самого верху, від Конституційного суду, завершуючи селищними та сільськими радами, в країні не було жодного елементу влади. Власне, ці люди також повинні сьогодні сказати про свою відповідальність перед народом України за те, що вони привели до влади та сприяли теперішньому президенту, який поставив на коліна зараз державу Україна, і яка ця держава сьогодні піднялася з тих колін і, власне, домагається у світової спільноти своєї незалежності. Я пропоную далі заглибитися все ж таки в економічні питання в першу чергу. Бо сьогодні, от, наприклад, наших глядачів, до речі, нагадую нашим глядачам, що ми працюємо у прямому ефірі, ви можете ставити свої запитання. Номер телефону 252597. Курс долара росте. Сьогодні вже 11.40 вже було. Ну, нові рекорди. Ціни, звичайно, теж будуть рости, тому що це пальне навіть тої продукції, яка в нас виробляється, не тільки та, яка завозиться. Чи, на вашу думку, є механізми, за яких можна все це стримати? Ну, стримати ріст долара, і чи його треба стримувати так адміністративно, і як стримати ціни? Тому що вже було заявлено, що про підвищення заробітної плати не може йти і мова упродовж мінімум півроку. Ціни ростуть шалено, зарплата залишається та сама, і я думаю, що це стосується не тільки бюджетної сфери, але й приватної теж, тому що якщо нема кому купувати, то приватник, який виробляє продукцію, не зможе своєї продукції просто продати, збути.
Ми тому характеризуємо передусім, що це знову ж таки результат паніки і диверсії. Тому що все ж таки не настільки ситуація глибока. Я просто притримуюсь тої самої думки, якої, з якої я починала, скажімо так, свої слова на початку передачі. У нас в країні не відбулося економічного краху, економічного дефолту. І це говорить про те, що в принципі. Реальний сектор працює, розумієте як. І якщо взяти, наприклад, взагалі стан банків, наприклад, що тільки на депозитах банківської системи України сьогодні знаходиться коштів населення десь приблизно як два колишніх валових національних доходи, скажімо так. Тобто, чого повинен бути крах бути в економіці, ні з того, ні з цього. І банкіри запевняли практично всі нас, що достатньо валютних коштів в країні, просто люди кинули масово знімати депозити під час якраз от 18-19 лютого. Тобто кинулися скуповувати продукти харчування, кинулися скуповувати пальне на автозаправних станціях. Ми самі бачили результати того, які були черги на кожному кроці. Тобто, мені здається, що варто почекати хоча б тиждень для того, щоб подивитися, щоб цей ажіотаж просто вщухав. Тому що підстав для того практично не було. До речі, щодо депозитів і купівлі доларів, на заході і центрі України ця ситуація вже трішки стабілізувалася. Так. Сьогодні так. Вже було повідомлення від системи банків, що вже нема такого ажіотажу. Але в Східній Україні є. І на Півдні теж є. Будь ласка. Я думаю, що дуже важливий фактор, звичайно, фактор довіри до банківської системи. Він може взагалі взірвати банківську систему. Але є, звичайно, і об'єктивні факти. Ми вже говорили про валютні резерви. Вони кожного місяця скорочувалися. Наприклад, в грудні валютні резерви складали 20,4 мільярди доларів. В січні 17,8. Зараз вони знову зменшуються, але тільки «Нафтогазу» прийшлося заплатити «Газпрому», там 1,7 мільярди доларів. Ну і такі витрати йдуть, які ми повинні борг платити і так далі. Тому подібне. Обов'язкові витрати. Тобто це об'єктивні причини. І ми можемо впливати на курс долара, наприклад, інвестицією, інтервенціями на валютному ринку. Але якщо зменшуються валютні... До речі, голова Національного банку заявив про те, що він вважає, що не потрібно продавати, власне, долари, торгувати на ринку. Його позиція така, я розумію, що він поки що хоче утримати ті валютні резерви, які є, і їх дійсно треба... Заявляє, що поки що нема чим торгувати. Він йде по іншому шляху. Він робить рефінансування в банківській системі. І ці суми досить великі. Ну, за один, якщо за минулий місяць було на 5 мільярдів зроблено рефінансування, то тільки за один день... Позавчора, по-моєму, 4 мільярди рефінансування. І банки ці гроші використовують на скупку валюти. Тобто вони не використовують їх на кредитування. Купивши рефінансування, робиться. Це означає, що Національний банк за маленькі проценти продає банкам валютні резерви. Так, ці валютні, кредитні ресурси продає банкам. От. І ці кредитні ресурси бажано було б використати для реальної економіки, а не використовувати їх на валютному ринку. Тобто це треба побачити, очевидно, і якось регулювати ці питання. Я думаю, що в найближчі дні воно якось знайдуться методи для того, щоб регулювати ці питання. Хоч ситуація, звичайно, по-любому така, що курс гривні має бути вищий, не 8 і не 9. Ну, більшість банкірів рахує, що десь на рівні 10 було б нормально. Я думаю, що він десь в цьому районі, виходячи з цієї економічної ситуації, яка є, на цьому рівні він десь має в кінці кінців збалансуватися і закріпитися. Тобто той рівень, який є, він потрошку мав би спасти. І для нашої економіки це потрібно. Тобто девальвація певна, вона нам потрібна для того, щоб активізувати економіку. Будь ласка. Я думаю, що це питання має як об'єктивну, так і суб'єктивну сторону.
Об'єктивна сторона полягає в тому, що, по-перше, протягом багатьох років уряд Азірова, чи як його там називали по-різному, так штучно стримував курс долара. Це було, робилося шляхом зменшення резервів Національного банку. Власне, і штучне втручання в банківську систему – це неприпустима норма, і вона не допускається ні в якій країні. Інша сторона цього ж питання – про те, що банки люблять швидкі гроші. І та кількість грошей, яка зайшла в банківську систему в 2010-2011 році, вона зупинилася. І більшого приходу в банківську систему готівкових коштів від населення не було. Відтак банківська система зупинилася на певний проміжок часу і почала віддавати негативи в економіку. І тут гасили, власне, пожежними вже методами. Національний банк гасив пожежними методами. Так було зменшено резервування банків із 40% до 20%. Це, в свою чергу, може призвести до того, що є великий ризик неповернення депозитів населенню, оскільки резерви банків із 40 впали до 20. Все ж таки паніки сьогодні не повинно бути. І тут, власне, я думаю, що новий голова Національного банку, який є професійним банкіром, він, власне, очолював банк «Кредобанк», ну, великий банк із польськими інвестиціями, це відомий банк в Україні, зможе впоратися із цією ситуацією. Але негативом в тій ситуації є те, що на сьогодні в державний бюджет України сплачено наперед уже 60 мільярдів гривень. Це Асоціація роботодавців повідомила таку цифру, що наперед вже сплачено підприємствами та установами країни 60 мільярдів гривень. І якщо сьогодні підприємства відмовляться сплачувати ці податки, оскільки вони вже заплатили їх наперед, так, це відтак може вплинути негативно на фінансову систему країни. Дякую. Те, що торкається банківської системи і валютного ринку, то тут треба мати ще одну загрозу. Справа в тому, що наші банки мають значні міжнародні кредити, і вони номіновані в валюті. Зараз, коли йде девальвація гривні, вона, ну, по моїм рахункам на сьогодні, вона десь впала на 30%. То це означає, що, значить, для того, щоб віддавати тепер в гривнях, треба купувати за більше долари для того, щоб вертати їх кредитодавцям. От, і це також для банківської системи загроза. Для населення це означає одне. Тут колеги абсолютно правильно говорили, вища математика для більшості людей, які не задіяні в науці, якраз не пройшли школу відповідно, чи не мають освіти. Це означає одне, що рівень експлуатації у нас істотно зростає. Тобто заробітні плати залишаються на одному ж рівні. Ми платимо кошти, а для нас державник, державотворець 55,16%, тобто більшу частину ми віддаємо. Він не підконтрольний, поки що наміри є, але він не підконтрольний. І рівень експлуатації десь на одну третину буде зростати. Тобто за ту ж саму роботу ми будемо одержувати відповідно купівельна спроможність наша така. Це очевидно. Так. Це для всіх. Будь ласка. Як історик хочу сказати, що основне завдання нового уряду – це буде політична стабілізація, яка приведе до економічної стабілізації і потім інвестицій. Тобто, як би ми не хотіли… Алгоритм дій може бути дуже простий. Тобто, якщо новому уряду вдасться політично стабілізувати ситуацію в Україні, до нас прийде інвестор і прийде економічна стабілізація. Ми маємо ще одне питання обов'язково обговорити, бо сьогодні це порушували експерти так в інформаційному просторі. Критерії. Ми поговорили про економічну ситуацію, всі зрозуміли, що вона складна, всі зрозуміли складові цього. Але критерії того, як мають люди оцінювати дії нового уряду. От як вони мають зрозуміти, попри просто риторику, так, економічну, терміни і так далі, як вони мають зрозуміти, окрім того, що там виплачується зарплата, що дії уряду правильні, що не заговорюється ситуація, що щось десь не стримується, як це було різними адміністративними важелями, як це було до того?
Ну, очевидно, люди будуть оцінювати уряд по тому, чи буде певна стабільність. Чи тобто не буде. Курс долара, це для уряду гривні, буде ціна, ці ціни в магазинах. Для народу, для населення буде основне – стабільність. А стабільність буде виражатися і в курсі валюти, і в рівні цін, в інфляції, яка є, в тих, ну, в тих течіях, які будуть з заходу. Але, пане Євгене, але ми до цього говорили, що от була стабільність курсу долара, але вона була оманлива. Насправді все одно, ну, фахівці розуміли, що рано чи пізно вибухне. Вибухнуло тепер, могло вибухнути ще пізніше. Ну, протримали би за рахунок грошей, які взяли би в Росії. Пані Олено, будь ласка. Ну, гадаю, тут ми повинні зараз дати механізм, критерії, за якими люди повинні зрозуміти, як уряд працює, добре чи погано. Є два цікавих моменти. Наприклад, в окремих прогресивних країнах, ну, візьмемо скандинавські країни або Китай, сьогодні прийнято вважати уряд ефективним за таким так званим індексом щастя. Тобто люди оцінюють рівень життя в країні не по суб'єктивних показниках, там, наприклад, там курс долара чи рівень заборгованості країни там перед якимись третіми країнами і так далі, а фактично, наскільки люди задоволені рівнем освіти, рівнем охорони здоров'я, соціальним своїм життям. Комплекс різних соціальних послуг. Є комплекс практично 40 таких собі показників, які введені вже в такий собі стандарт. Ну, а якщо чесно, скажімо так, ну, якщо серйозніше, то ми можемо взяти за основу показники, критерії так званого transparency ratio, тобто це показники прозорості економіки, за якими ми можемо судити про рівень корупції, чи він спадає в нас в рівень в країні, чи він піднімається. Тобто, в принципі, є виведені показники, тобто це і там і витрати уряду, і знову ж таки, є так само порядка 70 показників, за якими Світовий банк оцінює рівень прозорості в країні. Будь ласка, коротко. Власне, така постійна риторика зі всіх урядів, які були в Україні, що уряд готовий взяти на себе відповідальність. Це перша фраза нових. Але що народу з цього, так, з цієї відповідальності? Уряд готовий на себе взяти відповідальність, власне. Але несе відповідальність за роботу уряду народ. Ось тут, власне, народ повинен і контролювати діяльність уряду. Як на мене, якщо не брати до уваги нинішньої ситуації Майдану, народ має можливості контролювати діяльність уряду? Як на мене, це може бути один з критеріїв, як ми можемо впливати на ситуацію. Як на мене, це питання повинно бути зреалізовано через короткотермінові звіти, принаймні щоквартали уряду, що зроблено, для чого зроблено і як зроблено. І тут, власне, в міжнародній практиці застосовується таке поняття, як аудит економічної доцільності та ефективності витрачання коштів урядом. Власне, якщо б наші державні інститути, в наших державних інститутах були проведені такі аудити доцільності та ефективності. Хто їх має проводити, скажімо так? Такі аудити проводять відповідні аудиторські фірми, які визнані в світі. І їм треба платити багато грошей? Звичайно, що це робота не є... Люди не погодяться. Дуже багато. Звичайно, що це робота не є з дешевих, але ефективність такої роботи, вона підтверджена практикою. І сьогодні такий аудит відверто потрібно провести і по попередньому уряді. Показати людям, власне, я не хочу, щоб зараз нас, так як був попередній уряд, на попередників все списували, так? Але народ повинен знати, з чого починає цей уряд. Так, але народ повинен нульовий баланс, нульове сальдо побачити сьогодні. Фактичний стан справи. І потрібно людям сказати правду в очі. Не лукавити, бо після цього залежить і кредит довіри. Кредит довіри – це той термін часу, власне, який матиме уряд для того, щоб вивести країну із критичного стану. Пропоную зараз час, що залишився, витратити на другу головну тему нашої програми – це як подолати корупцію. Про це ми вже говорили багато тут, адже на сьогодні теж дуже багато, власне, заяв про те, що економіка буде розвиватися, якщо у нас буде перезавантаження, завантаження, хто які терміни висловлює, і буде подолана корупція. Корупція – це основа того, тої системи, яка, власне, заважає розвиватися в Україні.
Наскільки, по-перше, це реально, і прошу так коротко про це сказати, а потім ми вже дамо такий невеличкий історичний екскурс цього питання. Пан Микола Бармак цим займався тривалий час досліджував, і він, можливо, з історичного екскурсу ми зрозуміємо, наскільки це є частиною нашого суспільства, частиною нас самих. Будь ласка. Ну, якщо брати 800-літню історію, ментальність, яка і пам'ять історичної корупції, яку порождило ще монголо-татарське іго, і це є серйозне дослідження і в Росії, і в нас, загалом цього питання, то в цій ситуації нищети, примітивності, корупцію самодостатньо подолати не можна. Ну, не можна просто категорично. І я це можу аргументувати. На аргументи багато немає часу. Даємо висловитися іншим. Ми зараз побачили от в пропозиціях уряду, бо це є якась відповідь на запитання, пропозиціях дій уряду, відповідь на те, що корупція якимось чином, я не кажу, буде долатися. Що є якась база, критерії, за якими будуть ставитися певні, ну, скажімо, бар'єри для корупції. Ну, гадаю, що повинна бути прийнята антикорупційна, скажімо так, програма, тому що це не може бути якась одномоментна акція чи одномоментний захід. Якщо знову ж таки привести приклад Грузії, для свій час уряд Саакашвілі розробив п'ятирічну антикорупційну стратегію, котра передбачала і заміну відповідних урядовців і скасування відповідних інституцій в країні, і знову ж таки привернення на робочі місця, котрі звільнилися нової робочої сили, нової крові, скажімо так. Реформа, от про яку заявлено, в судоустрою, правоохоронних структур нам і так далі. Нам повинна бути комплексна. Воно щось може дати, так? Не то, що щось вона може дати, вона повинна нам дати зниження корупції. Будь ласка. Я хочу спитати глядачів і вас, гостей студії, чи вам подобається пити чисту воду? Природню воду. Звичайно, дадуть відповідь 100 людей із 100, що хочеться пити чисту природню воду. А як ця вода очищується? Мабуть, є природні якісь бар'єри, природні фільтри, так? Які, власне, очищують воду. Отак в суспільстві повинні бути створені суспільні бар'єри очистки від таких корупційних діянь. Ніякі карні органи, ніякі органи, які сьогодні є, не змогли подолати корупцію в нас і неможливо її фактично карними органами подолати, тому що це породжує лише страх. А страх, він така субстанція, що сьогодні... Зростають ставки. Так, зростають ставки, от ви вірно говорите. Тут, власне, повинна змінитися ментальність українського народу. Це дуже тривалий час. Це дуже тривалий час. Але без такої зміни ментальності я не вірю в діяльність жодних програм, я не вірю в діяльність карних органів, я не вірю в діяльність нічого. І відтак відповідальність суспільна повинна зрости людини. Чому, наприклад, в Польській Республіці працівники автоінспекції не беруть хабарів? От дивна ситуація, правда? А тому що заробітня плата для нашої території, для України. А тому що заробітня плата працівника інспекції там в районі 2,5 тисяч доларів. І він розуміє про те, що якщо він, власне, попадеться на хабарі, він не має ніякого права більше ні працювати ні в одній установі. Дякую, дякую. Ні. Ми надамо слово пану Миколі, тому що це дуже важливий чинник для того, щоб суспільство розуміло, що таке корупція, як вона в нас зародилася і наскільки вона вросла в нас. Будь ласка. Рівень корупції прямо пропорційний незалежності. Хочемо чи не хочемо, але це мусимо визнати. І корупція стала невід'ємною частиною системи управління. Розумієте, з давніх часів корупція виконувала певну позитивну роль в суспільстві. Тоді, коли суспільство не могло певні речі регулювати, тоді знаходилися важелі поза законом, які засуджувалися, але деякі не засуджувалися. Тобто корупція з початку свого зародження, вона виконувала соціально регулюючу функцію. Це окреме питання. Кожен період можна розглядати по-різному, але я б хотів би сучасну державу, яка система державного управління сучасна, це на українських землях, це 18
18 століття, 19 століття, в нас російська система управління, модель російської системи управління. І багато вчених зазначали, що російська влада, завівши таку складну систему управління, зовсім не була готова, щоб мати достатні кошти, щоб цю систему управління утримувати. І в цих умовах корупція почала виконувати таку позитивну роль, обійти закони для того, щоб вирішувати якісь питання. Функція додаткового забезпечення. Так, так. Ми можемо говорити ще і про те, що проблему хабарів, які існували в Російській імперії, і ця система успішно переросла потім в радянський час і до наших днів, не можна вирішити не тільки одними радикальними засобами. Ми знаємо приклад, коли Петро І говорив про те, що треба брати, хто щось вкрав, стільки, скільки є, там мотузку можна купити і вішати всіх. Але сказали, що нікого в нього не залишиться в його державі, якщо всіх зараз таким чином покарати. Це дуже складне явище. Ми продовжимо, але послухаємо нашого глядача. Будь ласка. Будь ласка, говоріть. Доброго вечора. Добрий вечір. Дозвольте запитати ваших гостей у студії. Справа все в тому, що ми говоримо про корупцію, про хабарі, а у мене, бачучи такі на екрані посади і звання наукові, запитання до гостей. Скільки коштує сьогодні їхнє звання? Так само, як міліціонерів, у військових і всіх людей, які набралися кар'єрних щаблів. Напевне, це теж було зв'язано з хабарами, які допомагали розквітнути в корупції. Дякую. Я можу відповісти. На жаль, я захистився 20 років тому назад докторську дисертацію. А чому на жаль? І три. Ну, і тоді ще було не прийнято не те, що хабар, а я науковому керівнику через 17 років з ним просто був і випив 50 грам коньяку. Тобто, не те, що там застілля, того раніше такого не було. Це однозначно, і кожен ставався по-своєму. Але я хочу назвати один факт, який доведений. За цією моделі державного управління. Доведено, емпірично є дослідження, що за 2 місяці будь-яка нова влада стає корумпованою. Тому, відповідно, є дві умови. Це зміна моделі державного управління. І друге – це принципи життя за європейськими канонами, прозорими. Якщо цих двох речей не буде, корупцію ми ніколи не здолаємо. І повернемося знову до, дамо слово пану Миколі, адже йдеться про те, що, от наскільки я розумію, в історії, коли була корупція там і в царській Росії, і в Радянському Союзі, були якісь спроби от якимись механізмами це долати, так. Але чим вони завершувалися? Хотів би зазначити, але ще на попередню, скільки коштує? Ті люди, які купили собі кандидатські докторські дисертації, їх видно. Просто вони рот відкрили, їх видно, напевно. Вони є. І якщо ми тут ведемо з вами дискусію, то, напевно, глядач оцінить, чи наші звання куплені, чи, можливо, десь зароблені тяжкою працею. Ну, але це так, скажемо, репліка. А що стосується боротьби з корупцією, ну, то це явище, яке, в принципі, кожен уряд боровся по-своєму. Я тільки хотів би на інше звернути увагу. Саме завдяки російській системі управління і завдяки корупції була сформована ота модель, той трикутник, на якому зверху сидів імператор, який збирав кошти знизу і ці кошти сам розподіляв. Його ставленики, губернатори і інші посадовці формували таку систему державного управління, війська, які заставляли тільки збирати ті податки, і якщо народ обурювався, відповідно прибушували придушити ці. Взагалі російською владою привнесена нам табель про ранги, який сьогодні працює в Україні. Згідно цього табелю, хоча це німецький манер, грошей найнижчих чиновників не вистачило, і їм було запропоновано кормитися відділ своїх. І вони, відповідно, основне завдання чиновника було відсидітись, відписатись, відмовчатися. І основне його завдання було заробити на своєму робочому місці, а не вирішити проблеми людей. І виходячи вже на сьогоднішній день, якщо ми зруйнуємо цю піраміду, тому що зміна влади не руйнує зміну системи, тоді ми можемо говорити і про якісь інші речі. І успішну боротьбу з корупцією в тому числі. Але це комплексне явище. Не можна тільки боротися з однією корупцією, тому що, знову ж таки, коли людина кристально чиста попадає в середовище, в якому вона всі беруть, а я не беру, вона через
дуже короткий строк дуже теж стає тою частинкою тої системи. Або сходить з розуму. Я б сказав так, не потрібно боротися за мир, потрібно вчиняти мирні акції. Не потрібно загалом боротися, термінологія військова абсолютно недоречна, боротися з корупцією. Потрібно створити умови і робити прозорою свою діяльність, відкритою, професійною, і тоді не треба буде говорити про корупцію. Відповідно, так ми можемо оцінювати роботу нового уряду. Якщо умови будуть створені, хоча б мінімальні, то, можливо, йде боротьба з корупцією. Будь ласка. Ну, це як закон, як нове гасло хіпі, скажімо так. Don't make war, make love. Тобто, не робіть війни, займатися коханням, розумієте? Тобто, з одного боку, здається, що корупція не подолати, але з другого боку, дійсно, з нами всіма можна погодитися, в якому питанні, що процес подолання корупції, він є двосторонній. Народ повинен забути, яким чином давати хабарі, а чиновники і вищестоячі повинні забути, яким чином їх брати. І якщо ми говоримо про рівень народу, то мені здається, що пора закликати до рівня самосвідомості громадян. Тобто ми зараз бачимо, на цій який хвилі процес. Сьогоднішній. Однозначно. Ми бачимо, наприклад, ту ж саму самооборону. Тобто, коли люди гуртуються відповідні групи і вони намагаються вирішити питання, скажімо так, чи на рівні захисту, скажімо так, своїх домівок від тітушок, наприклад, да, що ми бачимо останніми днями. Тобто я можу привести приклад того, як мої, наприклад, друзі чи мої родичі виходять просто-напросто ночами чи днями, наприклад, і вони підтримують громадський порядок, і вони, скажімо так, на рівні з ДАІ чи на рівні з міліцією виконують громадські функції. Так само зараз є заклик серед громади для того, щоб ми об'єдналися і зробили відповідні комітети, нехай там для люстрації чи для вирішення якихось, наприклад, наших антикорупційних питань, для того, щоб внести відповідну думку в громадськість, просто вчити людей, підключати юристів, скажімо так, чи використовувати відповідні наявні сьогодні юридичні сервіси для того, щоб люди навчилися захищати свої власні права, навчилися використовувати існуючі закони, тому що не дарма. Ми сьогодні повинні знати, що ми живемо в країні з однією, можливо, і кращих конституцій в світі. Просто ті закони, котрі існують, ми не навчилися використовувати. Якщо люди будуть знати, як використовувати ті закони, то, звісно, що і рівень корупції знизиться. Тобто це мусить бути різноплановий, різновекторний процес. Коли ми, якщо ми заговорили за корупцію, то давайте ми піднімемо рівень цих аналізу цих процесів. Немає жодної країни, де би не було корупції. Але наше суспільство переживає цю проблему таким чином, що приблизно 50% всіх економічних, так сказати, потоків, грошових потоків, приблизно 50% – це є корупційні, це відкати різного роду і так далі. Тому нам сьогодні, на даному етапі, важливо вирішити саме цю проблему. Не те, що лікарю принесли там якийсь подарунок. До слова, Федерація роботодавців сьогодні назвала, власне, який рівень корупції, і вони назвали одну цифру. З легального обороту виводиться понад 160 мільярдів гривень щорічно. Ну, власне, тобто ми сьогодні на даному етапі, в даній економічній ситуації, ми повинні подумати, як вирішити оцю глобальну проблему. І це і для цього, звичайно, до цієї проблеми якраз підійшли ми перед підписуванням угоди про асоціацію. І саме тут спинилися, коли треба було прийняти закон про суди, про прокуратуру. Про міліцію і так далі. Зрозуміло, ваші думки, можемо сказати нашим глядачам, що підписання угоди про асоціацію – це один з наших шляхів подолання чи стримування вибудови. Не підписання, виконання тих зобов'язань, які передують підписанню угоди про асоціацію. Дуже дякую. Коротко, але програма вже. І тоді прийдуть і інвестиції, бо сьогодні гроші не йдуть туди. Інвестор приходить, а йому кажуть так. 40, 30, 50, 60% він порахував, що треба дати на митниці, треба дати суддям, треба дати урядовцям і так далі.
Тому у нас фактично немає інвестицій. Ті інвестиції, які приходять з Кіпру і з інших офшорів, це просто наші підприємці, які там сховали гроші, приводять їх тоді, сюди, коли можна дешево приватизувати якийсь цікавий для них об'єкт. Панове, прошу по репліці. Будь ласка, пане Микола. Зміна правил гри. Розумієте, люди виступили проти правил гри навіть, по великому рахунку, бо все суспільство хворе, в нас є дуже велика частина людей, яких влаштовує та ж сама корупція, які завдяки корупції досягають тих вищих щабелів і багатства. Тобто люди виступили оцих проти зміни оцих правил гри і приведе до того, що ми зможемо досягнути позитиву у боротьбі з корупцією. Будь ласка, але двома речами. Подолання тіньової економіки, тіньової політики, на жаль, дві третини, 80-70% за різними даними, і те, і те, ці взаємозалежні речі. І тоді буде подолана корупція. Бо це, а не навпаки, боротися з корупцією, яку не можна за тих економічних умов. Будь ласка, двома речами. Перед тим, як боротися з корупцією, треба, власне, подумати, хто, кому ми доручимо це питання. Хто буде займатися боротьбою з корупцією? І зараз дуже модне слово, ми згадали таке 90-х років, ілюстрація. Власне, хто будуть ті ілюстратори? Власне, чи є вони моральними авторитетами в суспільстві? Так, власне, яким суспільство може доручити це? Тут питання з цього треба починати. Люди, головний люстратор, всі будуть бачити, якщо мова не йде всіх притягнути до суду і всіх покарати. Але якщо буде в суспільстві створена така думка, що красти не можна, і якщо бачиш, що сусід зробив зло і живе не за прибутками, і це знають всі так в цивілізованому, оцей громадський контроль зробить чудеса за дуже короткий строк наш. Я тут хочу нагадати «Собаче серце», там також було багато громадського контролю, Шарікові появилися, які дуже багато займалися громадським контролем. Тобто є секуляції цим. Так, це і теж тут доручати громаді, власне, тільки займатися цим, власне, повинні бути в країні, в місті, в селищі, в суспільстві, повинні бути такі моральні авторитети, яким можна це доручити. А то ми знову з вами дійдемо до того, що ці ж люстратори стануть першими корупціонерами. І соціальні інститути. Дуже дякую за оці висловлені думки. Вам дякую за те, що до нас телефонували і те, що нас дивилися. Дякую усім за те, що до нас прийшли. Дякую, що запросили. Дякую. Бувайте здорові.